Ось так активісти намагаються зупинити чергових кредитних шахраїв. Схема проста. Заманюють довірливих людей вигідними умовами. Кредити без довідки про доходи, швидко та під малий відсоток. Телефоном люб'язні клерки запрошують до офісу оформити договір. Підпис і ви на гачку. Потім пояснюють, маєте внести до 10 тисяч, начебто страхового внеску. Одна з жертв цих кидал – Оксана. Треба було сплатити вступний внесок страховий, що я і зробила, підписали договір. В день підписання мені обіцяли видати кредит. Видачі не було. За кілька днів на жертву починають тиснути. Мовляв, договір підписали, тож будьте ласкаві, віддавайте гроші. А кредиту, за яким людина зверталася, вона ніколи так і не отримає. Кожен день, щоб ви розуміли, це чоловік по 15 так обманюють. В районі від 4 тисяч гривень до 100 тисяч. Персонал у псевдокомпаніях міняють часто, заманюють вигідними умовами. Соня – студентка з Вінниці, працює в офісі четвертий день. Її напарник – перший. Оголошення про роботу знайшли в інтернеті. Хотіли заробити на відпочинок. А тепер дають пояснення слідчим. Просто позвонили роботодателю, сказали офіс-менеджерам, є робота. Типа, платять 5 тисяч в місяць, все в порядку. Ну, я прийшла, попробувала створити ВЕС, дачу заповнять документи. Що це складно? Нічого не складно. Класно, сидиш собі в креслі. Потерпілі та активісти вже більше ніж півроку пишуть заяви в міліцію на шахраїв. Однак, крім відкритих кримінальних проваджень, жодних результатів поки немає. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».